Дмитро Лінько, Радикальна партія Олега Ляшка. Свій виступ я хотів би присвятити земельній реформі, яку про всі говорять, але насправді не розуміють, що має бути під цією земельною реформою. Нам влада пропонувала, але відмовилася від цієї думки, тому що ми принципово були проти цього, продати українську землю іноземцям, іноземним країнам, великим латифундистам. Але насправді, в чому полягає суть і що ми вимагаємо, що таке має бути земельна реформа, це справжня підтримка аграріїв і фермерів і селян. Саме для цього ми зареєстрували зміни до Конституції, які ми пропонуємо записати навічно і вже на основі цих змін до Конституції приймати подальші реформи, що основою є фермерське господарство на селі, щоб закріпити за селянами право на власну землю. Кричуща ситуація, яка існує вже 25 років у нас в Україні, 450 тисяч гектарів належить сьогодні Академії аграрних наук України. Але ми всі розуміємо, що насправді ці 450 тисяч гектарів не використовуються для науки. Вони просто дерибаняться і по-лівому, по-чорному там заробляють гроші, а люди, які працювали в цих дослідницьких, наукових підприємствах, вони не отримали свої паї. Я особисто звертався неодноразово, вже 3 роки звертаємося по селі Чарівному в Кіровоградській області, де є підприємство «Червоний землероб», де постійно, кожного року бійки, рейдерські атаки, тому що там панують бандити. А люди, які працювали, які більше тисячі людей, які працювали в цьому державному підприємстві ще з радянських часів, вони не отримали жодного гектару землі. Хоча насправді підприємство має 5 тисяч гектарів землі. Так от ми наполягаємо на тому, щоб Кабмін негайно вирішив цю проблему, тому що таких підприємств по всій Україні сотні. Люди праці, ветерани праці, вони мають право отримати, і ці землі мають бути розпайовані, вони мають отримати ці паї. Далі, ветерани АТО, яким дуже багато по місцевим радам розповідають, що немає земель доступних, що всі землі державного запасу розпродані, всі землі зайняті. Так от, якраз ці землі Академії аграрних наук, вони мають бути розпайовані і роздані так само ветеранам АТО, які мають першочергове право на отримання землі. Далі, щодо державного бюджету і пункту про підтримку сільхозвиробників. В минулому році ми підтримали те, що було виділено 2 мільярди на підтримку сільхозвиробників, але те, що ми побачили, як було розподілено урядом, всі ці гроші пішли олігархам, Косюкам і всім іншим латифундистам, які за ці гроші будують потім собі вілли. Так от, в цьому році ми пропонуємо забезпечити нашу вимогу підтримки кожного селянина, не латифундистів, не олігархів, а підтримку кожного селянина, щоб кожний власник корови на селі отримав підтримку 5 тисяч гривень. Це буде реальна підтримка селян, реальна підтримка фермерів. І це ми будемо підтримувати в державному бюджеті, ми надамо пропозиції. І будемо вимагати, щоб уряд саме так їх розподіляв. Не олігархам, а конкретно до кожного селянина і до кожної корови, щоб у нас в селі була корова і щоб у нас в селі було хазяйство. Тому що селянини сьогодні не знають просто, як виживати. Дякуємо. І зараз до слова запрошується Олег Березюк. Передає слово.